це місто для мене дуже дороге, тому що основні часи становлення мого всього пройшли, перебуваючи головою правкому Чорнобильської атомної станції і жителем міста Славутича. Що хотілося б побажати? Мабуть, найголовніше – це перемоги. Разом, яку ми разом будуємо, яку ми разом будемо досягати, і я сподіваюся, що це буде найшвидшим часом. Що хотілося б від імені колективу на «Екоенергоатом» побажати? Всі ті негаразди, які були в результаті агресії, яка відбулася в тому числі і в місті Енергодарі, також в місті Славутичі, тому що хоч короткий період, але ми відчули ту біль, яку повинні були відчувати в зв'язку з тим, що одне з наших місць, воно захвачено безпосередньо варварами. Тому мені хочеться що ще побажати? Побажати всього найкращого в слідуючому році. І те, що я вже говорив про те, що скільки б ми не говорили про перемогу, якщо ми спільно її не будемо наближати, то вона буде весь час віддалятись. І тому всі разом до перемоги. Дорогі славутичани, вітаю вас з прийдешнім 2023 новим роком. Славутич – незламне місто, яке не зламалося ні під час оточення, ні під час окупації, ні зараз. Стоїть і береже всю Україну. Я в захваті від того, як славутичани переживають війну, як захищають нашу батьківщину і на фронті, на звичайному, і на енергетичному, і на всіх інших фронтах. Особливо на волонтерському також. Ми співпрацюємо з Славутичем увесь цей рік війни. І я сподіваюся, що наступний рік буде переможний для кожного з вас. Незламності, терпіння, здоров'я і перемоги нам усім. З Новим роком! Друзі, спливають останні дні, останні миті 2022 року. Року, який поділив наше життя на до і після. Повномасштабна війна прийшла на нашу землю. І справді цим ми живемо сьогодні. Це великі виклики для будь-якої країни і для України, зокрема. Але цей виклик Україна приймає достойно і дає гарну відсіч ворогу. Цей рік продемонстрував, що ми можемо бути згуртовані, що ми можемо бути єдині, а коли ми єдині, ми непереможні. Березень, блекаут, вторгнення, бої під Славутичем, беззбройний мітинг, який витиснув війська ворога за межі Славутича. Далі відновлення життя, непроста логістика на Чорнобильську станцію. Повністю змінено економіку. Частина людей сьогодні за межами навіть країни, але вони продовжують бути славутичанами. Натомість ми маємо нових славутичан, тих, хто знайшов прихисток саме тут, в нашому місті. Звичайно, навіть немає сенсу казати про те, що рік важкий. Він просто нереальний. Але я хочу подякувати кожному з вас, в першу чергу, за нашу Україну, за вашу громадянську позицію, за те, що залишаєтесь з Україною, де б ви не були. Чи ви сьогодні в Славутичі, чи допомагаєте за меж, але ви точно українці. Я хочу подякувати всім колективам, які допомагали всім нам разом виживати в цей непростий період. Всім без винятку, бо не було тих, хто залишався байдужим і не долучився до гуманітарного штабу, до допомоги, до охорони міста. Звичайно, в цьому році немає тих свят, гучних свят, навіть ялинки на центральній площі, як ми звикли це з вами бачити. Але мені здається, ми отримали дещо більше. Ми отримали розуміння нашої держави, нашої батьківщини, нашої землі.
І найбільша подяка сьогодні наша з вами, нашим воїнам, нашим Збройним силам, які бережуть наш спокій, які дають нам можливість жити тут всім разом, а нашим дітям мати хоч частинку свята в ці дні. Бо ми в великому боргу перед нашими дітьми. І ми не зможемо закрити цей борг протягом всього життя, бо ми допустили цю війну. Ми, дорослі, суспільство, світове співтовариство доросле допустило цю війну. Ми маємо її завершити якомога швидше, завершити нашою перемогою. І, мабуть, це єдине бажання, яке всі ми разом будемо з вами загадувати під ялиночку. І я сьогодні бажаю, щоб це наше побажання здійснилось обов'язково у 23-му році. Якомога швидше здійснилось. А ми точно маємо зробити все від нас залежне і навіть трошки більше для того, щоб наші воїни здобули цю перемогу і вигнали ворога за межі нашої держави. Вірю в Збройні Сили України. Вірю в Україну. Бажаю кожному з вас миру, перемоги і добробуту в ваших родинах. З Новим роком і Різдвом Христовим. До перемоги. Все буде Україна. Дякую вам.